Одна з найбільш резонансних тем в Україні напередодні зимових свят – судова справа щодо лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана, його викрадення і ув'язнення. Для багатьох пересічних українців ця тема залишилася у минулому році, але не для адвокатів Корбана і не для його політичних соратників і опонентів. Зокрема, адвокат Оксана Томчук увесь час перебувала в епіцентрі подій, тож для неї, думаю, затища не було, навіть тимчасового. Зараз дізнаємося, чи це так, в якому стані зараз є підзахисний і на якому етапі справа проти нього. Оксані Томчук телефонувати про стан прибирання у Дніпропетровську не треба, але якщо маєте запитання по темі нашого з нею спілкування, будь ласка. Доброго вечора, наші гості. Тож, розповідайте, дійсно було затища для вас особисто чи ні по справі? Ну, це не можна назвати затишчям, тобто дійсно було пару днів, коли ми могли, мали можливість фізично прийти до тями, оскільки дуже важко дався цей, ну я не можу це назвати судовим процесом, напевно це якийсь там вертеп, та, який ми бачили в Дніпровському районному суді, засідання понад 30 годин і, на жаль, дуже важко це було, тому декілька днів всі, напевно, перебували в стані близькому до такого коматозного, відходили, але це не можна назвати затишчям, тому що дійсно страсті продовжують пристрасті вирувати стосовно цього засідання. І ну, за великим рахунком, я думаю, всі бачили, хто цікавиться цією темою, що, власне, відбувалося. І, на жаль, це продовжується, тому що сьогодні апеляційний суд міста Києва розглядає нашу апеляційну скаргу, скаргу захисників Геннадія Корбана на незаконну абсолютно ухвалу Дніпровського суду. Я хочу трошки зупинитися, чому вона була незаконна, тому що я розумію, що дуже багато наших спостерігачів, які дійсно там цікавляться цією справою, вони там не зовсім розуміють якісь нюанси. Справа в тому, що від початку прокуратура звернулася з заявою про зміну існуючого запобіжного заходу. Це згідно вимог Кримінального процесуального кодексу можливо здійснити в межах того заходу, який вже обраний, і відповідно того сроку. Діючий запобіжний захід у вигляді домашнього арешту був обраний станом до 31 грудня. Тобто він був дійсний, коли цей судовий вертеп розпочався. І фактично все, що могла просити прокуратура, це змінити цей запобіжний захід знов-таки до 31 грудня. У нас же прокуратура вийшла за межі, скажімо так, тих прав, наданих Кримінальним процесуальним кодексом, і попросила продовжити фактично, не тільки змінити, а й відповідно продовжити. Такої практики немає, тобто немає подібного роду ухвал, взагалі вони не передбачені КПК. Крім того, той суд, який розглядав, він не має жодного відношення до справи Корбана. І для того, щоб змінити штучно суд, який мав би фактично розглядати цю справу, було вчинено, що просто приєднали певні епізоди, які не мають жодного відношення до справи Корбана, де йому не висунути підозру. Це, зокрема, мова йдеться про кримінальне правопорушення за заявою народного депутата України Андрія Левуса і групи інших народних депутатів стосовно незаконної діяльності певних схем газонефтетрейдерів, до якої Корбан не має жодного відношення. Напрочуд, мова йдеться про бізнес Кадирова, тобто російський бізнес, оператором якого виступав Єфремов, вже покійний народний депутат. Тобто це ті епізоди, які не мають жодного відношення. Їх приєднали до справи Корбана, передали всі це провадження в прокуратуру міста Києва, зареєстрували в прокуратурі місті Києва якийсь невідомий нікому слідчий відділ за адресою Дніпровського району, якого немає фактично. І туди передали справу. Тобто питання, чому так відбулося, воно лежить на поверхні. Це суд, який, скажімо так, неприховано знаходиться під контролем певних народних депутатів, зокрема, мова йдеться про Ігоря Кононенка і Олександра Грановського. Був обраний суддя Чаус. Це дуже відома, скажімо так, людина, в якому сенсі відома. Саме цей суддя виносив незаконне рішення під час Майдану стосовно масового позбавлення прав. Пам'ятаєте, оці поїздки до Міжигір'я? Ну, він там якийсь недолюстрований. Так. І 17 грудня Вища Рада юстиції мала розглядати питання стосовно його звільнення. Він туди не з'явився, тому що він захворів. Для нього це була достатня причина не з'явитися. Тобто для Корбана це ми до цього повернемося. І це перенесли на невизначений час. Тією інформацією, якою ми володіємо, там була проста обіцянка, що або вирішуєш це питання в тому сенсі, в якому він його вирішив, або ти будеш звільнений. Ну, вирішував дуже показово і не реагував на жодні ваші заяви. Попередні
клопотання прокуратури стосовно проведення обшуків у пана Корбана, стосовно його примусового привіду, окремо, я зараз це поясню, так само розглядав цей суддя. Тобто це повністю порушується. У нас вже є на руках документи, які підтверджують те, що було порушено автоматичний розподіл, яким чином вся решта суддів, 99% суддів, було просто виведено чи то в відпустку, чи то в нарадчу кімнату, і він був один. Тобто система обирала всі ці клопотання серед одного судді Чауса. А то, що зараз перевіряють, я читала так. Таку інформацію, що Шокін дав розпорядження перевіряти цей аналогічна розподіл. Аналогічна ситуація. Я так розумію, що після того, як вся ця справа відбулася, був витік інформації в СМІ, де було проанонсовано, що саме ці судді, які зараз в апеляції розглядають, будуть призначені в лапках з адміністрації для розгляду цієї справи, оскільки вони є лояльними для адміністрації президента. І ми звернулися з відповідними адвокатськими запитами відразу захист Корбана з проханням взяти під контроль втручання в автоматизовану систему. І на цій підставі голова апеляційного суду звернувся до прокуратури самостійно. Наскільки буде це розслідування незалежним, ну, в мене великі сумніви. Я думаю, що, скоріш, мова йдеться про те, да, що це буде швиденько закрите, написано, що жодних ознак втручання не виявлено, хоча сьогодні ми вже можемо не просто говорити про втручання, а є інші факти, що підтверджують втручання. Зокрема, сьогодні стало відомо, що апеляційна справа іншого фігуранта Михайла Кашляка так само, начебто незалежно, була розписана системою на цих самих суддів. Тобто ми бачимо повне відображення тієї самої ситуації, яка є в Дніпровському суді. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що, звісно, це не може бути автоматичний розподіл таким чином. І перше, друге, це говорить про те, що, напевно, кількість суддів, які готові виконувати політичні замовлення, сьогодні в Україні стрімко зменшується, тому що, судячи за все, інших суддів апеляції не знайшлося, які готові виносити відповідні рішення. Засідання буде у нас 13 числа, ну подивимося, я не буду прогнозувати його якихось там, як він може розгортатися, це засідання. Ну, але все непередбачувано. Так, але те, що ця справа не залишається поза, от після вже безпосередньо засідання в Дніпровському суді, була реакція західних СМІ дуже бурхлива, так була реакція вже посольства, офіційних осіб, які просто, дуже мені сподобалася стаття, яка вийшла, стосовно заяви шведського посла, вона назвала «Зґвалтована Феміда», ну, тобто всі ці дані. Вони ну, були. Я щойно хотіла вас запитати. Ми дивилися, ми слідкували онлайн за засіданнями. Ну, нічого більше, як, ну, це страх. Це страх, тому що нічого не можна зробити. Ніхто ні на що не може вплинути. Який вихід? Як з цим боротися? Ну, нема відповідей, у мене нема точно, я не знаю, чи знаєте ви їх. Я бачу це, як тільки виносити за межі країни. Ви знаєте, проблема в тому, що це не є справа Корбана. Да? Тобто, мені часто кажуть, це там Корбан, до нього відношення якесь там. Немає значення, яке зараз лунає прізвище. Не про особистість Корбана зараз. На теперішній момент ми можемо констатувати, що та кількість політв'язнів, вона по різним даним, скажімо так, різні організації громадські там оцінюють, да? Це приблизно до 60 осіб, ну, таких безперечних. Політичних в'язнів сьогодні утримуються в Україні ще порядка, за нашими даними, даними правозахисної групи СІЧ, ще порядка 200 людей утримуються військових волонтерів, а решта утримуються на території там Донецької області і Маріуполя, в тих СІЗО, куди, на жаль, дуже часто не доїжджає ні правозахисники, ні преса, ні інше. Тобто ми сьогодні можемо констатувати, що кількість політв'язнів, яка є сьогодні в сучасній Україні вже режиму Порошенка, вона в рази більша, ніж кількість політв'язнів, які ми мали за існування режиму Януковича. Це вже проблема. Проблема дуже серйозна. Причому, в чому, скажімо так, позитив? Ну, він в тому, що, напевно, суспільство все ж таки змінилося. Занадто велику ціну ми заплатили сьогодні за те, щоб говорити про власну гідність. Да? І ми бачимо, що люди не готові вже дивитися на весь цей цирк. І сьогодні ми бачимо, що відбувається в судах. Ми бачимо, от тільки сьогодні було там чергове засідання по справі Торнадо, яке намагалися закрити, і де просто натовп не дав цього зробити. Але суспільство змінилося, але ж органи правоохоронні не змінилися, суди не змінилися. Під тиском суспільства єдине це тиск. От можливий, да, єдиний можливий інструмент захисту – це постійний тиск суспільства, який має вимусити систему до того, щоб вона почала змінюватися. Ну, яким способом, засобом зараз можна вплинути? Зараз ми демонстрації, можемо... протести під залою суду? Так, фактично так. До речі, це дієві доволі заходи. І суд, так само судді сьогодні, вони вже побачили певну кількість суддів звільнена за позицію на Майдані, да, бо її відсутність.
І судді вже розуміють, що рано чи пізно режиму прийде кінець. І судячи за останніми от подіями, я думаю, що він буде набагато раніший, ніж планувалось від початку. А відповідати за вчинки прийдеться особисто. Але тобто, ж не відповідають, тут ну, не той же суддя, ну відповідає і щось пообіцяли ж йому. Я не можу з вами погодитись, я хочу навести, наприклад, приклад наших дніпровських майдановців, да, то, що ми мали 2 роки тому. Сьогодні один суддя, Микола Бібік, вже звільнений з порушенням кримінального провадження, до речі, за нашими заявами ми займалися. Інший пан Решетник так само знаходиться в стадії звільнення, тобто ті судді, які приймали ці рішення, вони понесли відповідальність. І вже сьогодні у нас комунікована і справа, які ми подавали до Європейського суду з прав людини, я думаю, протягом приблизно 4-5 місяців ми будемо мати вже рішення. Угу. Тобто сказати, що нічого не робиться, я не можу. У мене нема такого, все пропало. Я вражаюся вашій наполегливості. Ну, у нас така робота, напевно. Ми розумієте, якщо це як лікар, якщо ми скажемо, то це все. Все. Да, все, то всі скажуть, так. Боже, що робити. Такого не можна робити, не можна опускати руки. Угу. Жодна система не вистоїть, якщо проти неї буде стояти суспільство. І так. Зараз ми сподіваємось дуже, і, до речі, з приводу пана Корбана у нас буде розгляд апеляційної скарги 13 числа, і всіх небайдужих я запрошую на 10 годину. Так, так, так. Це дуже дієвий і дуже такий інструмент, скажімо так, захисту. Тому що сьогодні мова йдеться про захист суспільного інтересу. Ми розуміємо, да, якщо подібні речі, якщо ми бачимо в Дніпровському суді сьогодні знов титушек, яких запускає міліцейська охорона. Так. Нового року, так. І відверто кажучи, ну я не думала, що я подібне побачу вже після Майдану, да? Де, коли адвокати там десь в куточку саме так, там десь так, там це, разом це заблоковані. Дійсно, разом. Як кримінальний серіал якийсь відбувався. Це засідання. І повний сюр, коли заходить розпорядник і все це бачить і кажуть, я запрошую учасників за там, це як кролік. Так, так. Ну, я чула, що нелегко вам, навіть була інформація про те, що телефон ваш прослуховується, що там якісь дивні речі відбуваються, чи це так? Так, у нас є певний тиск на всіх адвокатів, ми про це говоримо прямо. Є постійні якісь там витоки типу інформації, попередження, що цього не треба робити, треба цієї справи пошуватися. Ми до цього, в принципі, спокійно відносимось, бо всі наші адвокати, які сьогодні здійснюють захист Геннадія, це все багато, з деяким з них ми ще з Майдана співпрацювалися, тобто ці люди, які певні там шлях пройшли, скажімо так, тому, напевно, налякати нас це марно. Зате, але дійсно, от зараз у мене відбувається, наприклад, ми спіймала себе на тому, що мої дзвінки відображаються в телефоні моєї доньки, які взагалі жодним чином між собою не пов'язані. Ну, тобто це якась... Це зб'є, так розумію, система прослуховування. І більше в мене в цьому, наприклад, напружує те, що слухають телефон моєї дитини, тому що я не знаю, чим можна обґрунтувати клопотання про прослуховування телефона 9-річної дитини. Ну, можливо, ви користуєтеся телефоном цієї дитини? Ні, я не користувалася. Ну, думають. Вони, так, я думаю, що вони просто синхронізовані за місцем проживання. І тому так, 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 можливо. Так. Да. Ну що, прогнозів не робимо ніяких, бо це неможливо, наскільки я розумію. Я дуже сподіваюся на те, що все ж таки ця справа, скажімо так, у мене немає жодного сумніву в тому, що в кінці ми будемо отримувати позитивні рішення, тому що жодного фактажу немає під цією справою, жодних якихось доказів, і навіть те, що робить зараз прокуратура, оці продакшн-фільми, які вони, ну це просто смішно. І, до речі, я хотіла сказати, що за першу, от коли ви пам'ятаєте, був безпосередньо арешт так. пана Корбана, там демонструвалася зброя, там гроші, там якісь ще інші речі, які, до речі, у нього не вилучалися. За цим фактом вже порушено кримінальне провадження стосовно пана Куценка і слідчого, який це робив. Думаю, за другим фактом оприлюднення тих начебто якихось там таємних бухгалтерій, ще чогось, маячні, яка так само офіційно це заявляє, не вилучалася у пана Корбана. Так само ми зараз готуємо відповідні кримінальні Зрозуміло. Провадження. Ми будемо слідкувати. Вам сил, здоров'я. Дякую. Я розумію, що це буде нелегко дуже, але сподіваюся. Я думаю, що воно буде того варто. Дякую вам за участь. Ще раз подякую нашій гості. Оксана Томчук, адвокат, була у нас у студії.